Вроде бы пятый этаж. А? Да, окна выходят, наверное, на эту сторону, скорее всего, если я ничего не путаю. Ну, еще как бы сомневаюсь. Сейчас уже посмотрим все вместе. Олена з чоловіком і двома дітьми на подвір'ї нової багатоповерхівки. Чекають на ключі від квартири. Через бої у Северодонецьку родина переселенців опинилась у Кропивницькому. Від війни тікають вже вдруге. Перший раз у мене дочки, от годика не було. Нам пришлось біжати в 14-му году. Второй раз вот сыну годика нет, тоже пришлось бежать. Поэтому очень страшно было оказаться, конечно, в эпицентре действий военных, потому что, не дай Бог, оказаться на оккупированной территории. Олена з Радиславом, лікарі-анестезіологи, щойно приїхали до Кропивницького, пішли шукати роботу. Влаштувалися одразу, оскільки в місті бракує лікарів. Я працюю в міському пологовому будинку, а дружина у центральній районній лікарні. Там їм і допомогли отримати житло. Родина медиків розраховувала на однокімнатну квартиру на п'ятому поверсі, а отримали вдвічі більшу. Це стало для подружжя сюрпризом. Вітаю, вітаю. Я вам казала, що вам... вмію робити сюрприз. Ні, ні, вам ключі. Господарю ключі. Господині документи. Була б трикімнатна, ми б дали б трикімнатну обов'язково. Коли робили інвентаризацію, подивилися, що в нас з незаповненого житла, бо це житло тільки для лікарів. Так, сподіваються, до Кропивницького заохочують їхати фахівців. Вже 6 лікарів за час війни працевлаштували. Сімейні лікарі нам дуже потрібні, лікарі-педіатри, лікарі-патологоанатоми. Щаслива ж родина поспішає на оглядини. Першим пускають чоловіка, сусіди приносять кота. Переселенці не ймуть віри, власні 58 квадратів з просторими світлими кімнатами. Навіть буде своя кімната. Точно? Ти очікувала? Ні, я думаю, що у нас буде одна кімнатна квартира. Що їх трикімнатна квартира в Северодонецьку вціліла, Олена з Радиславом сумніваються. Тож облаштовуватимуться у Кропивницькому. І сподіваються, втретє тікати від війни не доведеться. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини СІБІН.